8 числа включно будуть проводитися підготовчі заходи, що стосуються оповіщення, проведення медичних комісій, уточнення військового обліку. Я звертаю увагу і всіх керівників підприємств, установ, організацій про правила військового обліку. Незнання їх не освобождає до виконання. Що всі, які проходять, працюють на кожному підприємстві, установ, організації, всі керівники повинні подавати військовий комісаріат відомості про наявність у них на роботі військовозобов'язаних. При прийомі на роботу, при звільненні всі відомості подаються в військовий комісаріат. І відповідно є розпорядження голови обласної державної адміністрації про уточнення правил військового обліку. Це було і під час 5-ї хвилі мобілізації, оскільки зобов'язує всіх керівників підприємств подати військовий комісаріат і відомості щодо наявності у них працюючих військовозобов'язаних, не кажучи вже про проведення.